сім'я Юліани, її батьки, бабуся – це люди, з якими хочеться спілкуватися і весь час перебувати в їхньому товаристві. І це, я повторюсь, дуже важливо для творчої людини. І я дуже тішуся, що як мене в свій час підтримували батьки, які розвинули в свою чергу свій талант, я тепер розумію, наскільки важливо юній, молодій зараз людині підтримка батьків, вчителів в школі загальноосвітній, вчителів в школі музичній, всіх директорів, тобто всіх людей, які долучаються і плекають цей талант. Тому що є така приказка, що талант треба підтримувати, а бездарі проб'ються самі. Ну, дуже така правда щира, але так, на жаль, є. Я вважаю, щоб по можливості кожна сім'я була такою згуртованою, такою патріотичною, такою добросовісною і так само любила, плекала талант своєї дитини. А тобі, Юліана, як творчій людині, нашу творчу співпрацю, національний інструмент, він завжди з фортепіано звучить гарно. Бажаю всього-всього хорошого, творчого розвитку і успіхів. За дійсно цією людиною є серед нас Тарас Максименко. Прошу вас до слова. Серед нас, да, які можуть піти стопами Юліани, можуть піти своїми стопами, можуть піти своєю дорогою і досягти теж високих висот. Але зараз скажу декілька слів про Юліану, а потім вже про молодих людей, які тут сидять. Їм декілька порад, можливо, скажу. Хочу сказати, феноменальна дитина. Вона зараз от ніби так склала ручки, все так дивиться на вас. Ви думаєте, вона нервується? Вона не нервується, вона спокійна, вона виходить на тисячний зал, на тисячну публіку грає. Вона зараз, бачите, з класичним інструментом, а вона і діджей, вона грає отакі, як раніше на пластинках грали, то це зараз деки називається, вона з деками працює, так? Вона дає нормальний концерт на тисячу чоловік і не хвилюється. Я з нею виходив грати пліч-о-пліч. На День Незалежності сет, ви знаєте, я хвилювався, я пройшов діджеївські курси в свій час, я відучився на діджея, але я дуже переживав, як це сприймає громада, хоч там майже не було багато людей, але я там грав на дуже маленьку публіку, але все одно хвилювався. Ну, але ця дівчина, вона мене підкорила своєю просто незворушністю. Вона виходить, вона настроює апаратуру, налаштовує і грає. І заводить людей. І всі танцюють. Всім весело, всім класно. Всі там шахрати, як там це все роблять під її музику. Це дуже круто. Але в чому успіх, Юліаночка? Це я вже вам кажу, бо ви всі зірочки. Всі діти тут присутні – це майбутні зірочки. Ви можете стати віртуозами в музиці, в своїй роботі, в своїй улюбленій справі. В чому секрет успіху? Дяді такі є такі дяді, їх називають маркетологи. Вони провели колись дуже великий експеримент і вивели формулу 10 тисяч годин. Отже, вони зібрали перед ними, якраз були музиканти, скрипалі, якщо я не помиляюсь, 40 скрипалів, і там велика ця була тусовка маркетологів. І отже, вони грали кожен скрипаль і маркетологи їм відносили, ці дяді відносили їх до тої чи іншої категорії. Перша, вони кажуть, це, скоріш за все, вчителі музичних шкіл. Друга категорія, це, скоріш за все, викладачі консерваторії. А третя, це, скоріш за все, віртуози. І ви знаєте, вони попали в десятку, перед тим їм не розповідали про цих музикантів жодного слова. А чому? Отже, маркетологи вивели приблизний алгоритм, за виконання якого кожен може стати зіркою. Кожен. І тут присутній. Алгоритм 10 тисяч годин. Отже, перша категорія відіграла свій час 6 тисяч годин. І це були викладачі шкіл. Інша категорія відіграла 8 тисяч годин. І це були викладачі консерваторії. І друга категорія, віртуози, відіграли 10 тисяч годин. Тобто, праця, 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 і ще раз праця. Займайтесь танцями, працюйте. Займайтесь музикою, працюйте. Займайтесь боротьбою, працюйте. Чи видом спорту, чи і у вас обов'язково буде успіх.
обов'язково усі. Юляночка, але я тебе вітаю, перш за все, сьогодні, бо сьогодні твій день, ти нещодавно презентувала диск, до речі, в неї є вже диск. Я знаю, що ви зараз скачуєте музику в інтернеті, але от є диск, так що можна скачати диск. Зараз ми його піратські зальємо в інтернет, і можна скачати буде диск. Там шість композицій, але дуже модні. Є і єгипетський інструмент, є і все сучасне. Ви все під хаусець послухаєте, ну кому цікаво, і під диск. Юляночка, сьогодні класична збірочка, там і нотки, там і ти писала композиції. Я тебе вітаю, Рафаело скаже за мене найкраще, за мої почуття до цієї дитини. Любимо, поважаємо і будемо підтримувати і надалі всіх творчих дітей. Всі приходьте до нас і ми вам будемо допомагати. Що ви будете робити? Ще хотілося б низенький уклін всім викладачам. Отут є директор колишньої музичної школи Кашперський. Пан Леонід, який віддав дуже багато, Леонід Андрійович віддав дуже багато роботи. Зараз він заступник саме з виховної роботи, з тої, яка тут відбувається. Я дякую всім викладачам, всім музикантам, всім творчим людям, які сьогодні прийшли. Дуже чудова бібліотека. Дякую бібліотекарям і дирекції цієї чудової бібліотеки. Я для себе відкрив, бо вона обласна, а я з міста і не часто буваю в обласних бібліотеках. Дуже класно. І, звичайно, хотів би низенько подякувати і уклін мамочці, Галочці, татові, тим людям, які підтримують. Бо знаєте, діти, що би хто не казав, поки вас мама не заставить ходити, буває всяке. Я сам пройшов 7 років хореографії, я знав, не хочу ходити на ті танці. Мама каже, ну як ти кинеш, Тарасе, як ти кинеш? Я говорю, ну не знаю, іди на танці. Ну і все. І буває таке, іноді оцей чарівний пендаль від батьків мусить бути. Мусить бути, діти, не сприймайте це строго. Мусить бути від батьків чарівний пендаль. Ви не завжди бачите те, що батьки бачать. Вони трішечки більше бачать. Юляночка, вітаю. Звичайно, люди деякі мають влади зору, звичайно. Я вам зараз, у нас буде дійсно досить цікавий момент про козаків. Існував у запорожців у козаків цікавий звичай. Їхні курені були завжди відкриті. Мандрівник чи перехожий може зайти туди погостювати, поїсти і рушити далі в дорогу. І це навіть, якщо немає там господаря вдома. Однак існувало й інше суворе правило. Курення нічого не можна було виносити, а інакше покарати. Отже, ми вже бачимо вже тоді, що наш український народ дійсно був гостинним. І сьогодні ми зараз з вами, і Юліаночка наша написала також твір, який і називається «Їхав козак». Давайте ми з вами їх послухаємо. Добре? Скажи, а чи чула, як хтось виконує твої композиції? Чи
сама виконувала, так? Тобто ти ще не чула, як виконується музика. Отож, на сьогодні і для тебе, в першу чергу, нагода, як і нас всіх, почути, як виконують інші учасники, виконавці композиції Джуліано. Тут я хочу запросити Ілону Головатю. Вона зіграє. Вона зіграє вірш, який називається «Роксолана». Ілона Головатюк – ученик 6-го класу з Долбунівської дитячої музичної школи. Класика фортепіано, викладача Анастасії Линчинської. Отож, давайте послухаємо. Thank you.
вклалася, вивчала і займалася. Тож ми ще раз подякуємо. Правда, чудово, правда? Правда. Несподіванка для тебе була. І хотіла б запросити до слова викладача, який підготував Ілоночку, Анастасію Лемчицьку. Просимо вас до слова. Викладач по класу фортепіано до Львівської дитячої музичної школи, одногрупниця і, скажімо, колега нашої Юліани Бутковича, колега Одіжейської. Ну, з Юліаною ми знайомі дійсно як одногрупниці. От, ми разом навчалися мистецтву електронному музику. Дуже, дуже мене вразила ця дитина своєю такою роботоспособністю. Вона так працювала, що я була дійсно талановита. Я думаю, що талановита людина талановита у всьому. Багатогранна, дуже тонка, дуже така, ну, дитина цікава. І коли мені запропонували взяти участь в цьому чудовому мероприємстві, в цьому концерті, ми, намагаючись, погодилися. Вибрали від Роксолани також непросто, тому що Ілона займається східними танцями, і нам дуже близька ця тема. І, скажімо так, на цьому полі було дуже цікаво, яскраво показати дітям всі-таки східні мелодії. Воно настільки нібито просто, але доходчиво. І дуже прекрасно, коли граються твори, написані дитиною для дітей, тому що це дуже близько для дітей відчувати цю музику. Ліляночка, я дуже рада, я дуже радію за тебе, за твої такі досягнення. Мені дуже приємно, що ви запросили нас взяти участь. Це, як дивлячись на твої успіхи, дуже велике натхнення для дітей. Тому що я привезла дітей з музичної школи місто з Другої. От свого класу, ну, вони також дуже були раді поводитись на цю подію. Я тобі бажаю вам такого, знаєш, постійного відчуття кайфу від того, що ти робиш. Що ти приховала від своєї праці, від своїх творів, щоб ти зростала. І я надію, що ми тебе почуємо в будь-яких темах. Вітаю! Після зими наступає весна, але я хочу вас попросити поринути, погрутися в думках осінню, теплу боровську осінь, багато своїм шкодам. Осінь буває тепла, але буває також дощова, сумна. Також наступну композицію, яка є в репертуарі Юліаночки, саме осінні, які має мотиви. Називається вона «Осінні прилюди». Осінні – це зрозуміло, що це про осінь, осінні настрої, а от прилюди. Юліаночко, що таке прилюди? Або прилюдія. Є серед нас музиканти, якому це відомо, а от дітки, можливо, можливо, і дорослі, хто з музикою не зв'язаний, не знає, що це таке. От декілька слов. Що ж таке прилюди? Спочатку, коли я підступив до якогось твору, ми грали перед тим, як заграти твір, згодом він став самостійною частиною і великою скрічкою. Thank you.
ласка, тобі було складно тобі співати в хорі, адже там є декілька партій, там альт, сопрано, інколи вони збивають, тобто треба було мати хороше слух. Чи складно тобі було співати в хорі? Досягали високі мети, так? Я знаю, що у твоїй збірочці є ще вокально-хорові твори. Тобто ти написала і музику, відповідно, вона там поділена на партії, і написала слова. Ось саме ось цей досвід співу в хорі допоміг якось тобі при написанні пристроєнні цих композицій? Звичайно, що я сказала багато голосів, так, щоб воно гармоніювало правильно, правда? Тобто ось цей саме досвід, тобто співзвуччя ось цих нот, які ти чула в хорі, де ти співала, воно тобі допомогло це написати. Дійсно, у збірці Юліани багато творів різних за характером. Це і веселі, і грайливі, і сумні, якось це ми сьогодні нещодавно прослухали. І є сумні. Саме сум, трагічні події, що відбувалися на Майдані, саме і цю тему зачепила наша юна композиторка, відгукнулися у хоровому творі. Називається він «Пам'яті небесній сотні». Тут і спалахи снарядів, і хвилина мовчання. Плач, туга, скорбот. На зміну яким приходить мир та відродження у неньки України. Юліана, напевно, не мала гадки, що на момент презентації нотного видання в Україні триватиме ще війна. Адже з моменту створення цієї композиції пройшло вже 4 роки. Це відео можна побачити в Ютубі, загружене воно там в інтернеті можна побачити, але в той час мама Юліани, пані Анна, завантажила проєкт цього твору, щоб ми його могли сьогодні подивитися. Там відеопрезентація, слайд-шоу і, відповідно, твір, який грає і виконує Юліана. Давайте ми його подивимося. Отож, увага на екран. Обладунка досить така цікава, так? Є дуже такі цікаві малюночки. Там є дуже поєднання малюночків. І місяць, і дівчинка, і крашені яйця є, і квіточки. Хто малював ось цю таку обкладу? Така досить цікава. От мені цікаво. Це пан Ксіогой. Він є серед нас присутній. Об'єднаний світ в неї, ну, було складно мені. Я ж так і думаю, бо дуже все поєднати. Тому матуші відтворити всю душу Юліани неможливо. Тому я так скільки можливо скомпонував і, напевно, якимось чином їй сподобалося, і зараз вона тут на вкладинці. На вкладинці, яку ви можете? Як художник просто зміг допомогти музиці відтворити свій звук. Дякую. Можливо, якісь побажання до неї маєте? Чи слово до нашої? Я так думаю, що так талановита талант Юліани настільки великий, що вона деяким часом, або, наприклад, слідуюча збірка буде вже нею самою намальована. Тому що талановиті люди в неї вже розуміти по всьому. З усіх сторін, так? Вітаю тебе. Це початок. Я думаю, що дуже багато буде творити і витворити. Дякую. Я думаю, що на 10 я наші творчість людям роблю це, щоб мені подобається те, що я роблю. Я задоволена те, що я роблю, я отримую від цього задоволення. Окей. І ось це такий секрет. Ну я зі своєї сторони сказала перше познайомившись з Юліаночкою, сказала. Таке моє перше враження, що вона дуже проста дівчинка, талановита, трудолюбива. І ось це дійсно, скажімо, можливо, є частиночкою твого успіху. З моєї сторони. На твою думку, якими якостями повинен володіти композитор або професійний музикант або виконавець? Тобто, що має бути в ньому такого особливого? Якими якостями, скажімо так, характеру, можливо? Тому
подобається те, що він робить. Він має отримати цього задоволення. Він має працювати для людей, робити те, що йому подобається. Робити те, що йому подобається. Тобто те, що відходить від душі. Дякую. І моє останнє прохання до тебе. Серед нас багато діток, скажімо, і такого віку, як ти, і молодші, і дорослі серед нас. Хотіла б, щоб ти сказала декілька слів побажання для наших, можливо, майбутніх композиторів, поетів, виконавців. Декілька слів для нас, добре? Ідіть до своєї мети і робіть те, що вам подобається. І хочу зараз надати слово мамі Юліани, пані Алі. Дійсно, без підтримки батьків, без їхнечку, це твір перший саундтрек до кінофільму. І наступний я заголошу після цього. Добре? Не потребує перекладу, бо вона торкається струн душі.
І саме цей світ прекрасного ми сьогодні зараз побачили, відчули, відчули в своїх певних емоціях, відчули також і світ прекрасного Юліани Поповича. Серед нас також є однокласники Юліани Попович і класний керівник, з яким вона, з якою вона постійно, майже щодня, адже в школу ми ходимо 9 місяців на рік, можливо, трошки менше. Людина, яка завжди знає майже кожного дня. Так? Я прошу до слова класного керівника Юліани Попович Олену Нагорку. Прошу до слова. Маємо таку однокласницю, таку прекрасну ученицю і просто чудову незмінну дитину, яка попри всю свою зайнятість, попри всі свої такі можливі і неможливі, знаєте, творчі досягнення, вона є простою, добродушною і на рівні з іншими дітками. Це дитина, яка дарує нам радість, це дитина, яка дарує нам славу, це дитина, яка при тому всьому ще й дуже гарно навчається і піднімає імідж нашого класу. Тому ми пишаємося і гордимося. І відчуваємо близеньку причетність до цієї дитини, до її досягнень і до її великого успіху. Юліана, я тебе дуже хочу привітати. Ти є дуже хорошою. Я вже з тобою повчилася рік тільки, ми зустрілися з тобою тільки в 5 класі, 1 вересня, я зрозуміла, що ти дуже хороша, щира, вірна, і я хотіла з тобою більше товаришувати, більше з тобою познайомитись, більше тебе побачити. Я тобі бажаю успіху в твоєму майбутньому, бажаю тобі всього-всього найкращого, щоб твої сім'ї збувалися. Ще ми хочемо тобі сказати, що ми тебе дуже-дуже любимо, і з нетерпінням будемо чекати на твої нові тесіслети, і обов'язково завжди будемо поряд з тобою. Це робить.
другого класу Рівненської міської дитячої музичної школи. Номер 2. Учениці 5 класу Рівненської міської дитячої музичної школи за участь у концертній програмі з презентацією народного видання Юліана Поповича. Наступна наша подяка Анастасії Ланчинській, викладачу з Лубунівської дитячої музичної школи за участь в нашій концертній програмі. Мирославі Очеретяні, керівнику капели бандуристів Рівненчанка. Дякуємо. Ось і на цьому вже скажемо майже все, але ще не все. У нас вже для нас всіх є невеличкі подаруночки. Ми також можемо зробити всі разом спільне фото. Поспілкуватися з Юліаною, так, що в нас там ще є. Зробити селфі і, звичайно, солодкі призи, без яких аж ніяк. Отож, на цьому офіційна частина закінчилась. При вході там, якщо ви заходили, ми принесемо ось цей мій чарівний світ банер, ми туди принесемо, ви можете там робити фотографії, щоб воно відповідно буде вважалося на фото. Отож, дякую всім.